Яким чином медична сестра, яка контактувала з хворою, робила забір матеріалу для аналізу, заразилася COVID-19? Відповідь на це запитання хотів отримати чернігівський міський голова від начальника управління охорони здоров'я на ранковій нараді у вівторок. У нас є третя інфікована людина на COVID-19. Це медична сестра. А як так відбулося, що ми стільки говорили про це, що треба берегтись і все, і у нас на двох цих хворих, які ще могли б і не звернутися, то ми б не знали, що вони хворі. Та ще й один лікар захворів, той, який проби мав. Сьогодні ми будемо проводити розбір цього випадку. І якщо коли буде інформація більш детальна, то я вам безумовно доповім про ситуацію. У Чернігові проведена комплексна підготовка медичних закладів міста до протидії COVID-19. Як повідомив Владислав Кухар, придбали і вже встановили у другій міській ще 3 апарати штучної вентиляції легень. Наразі у лікарні вже є 37 ШВЛів. Всі ШВЛ куплені за меценатські кошти у нас, які сплачені були з рахунку благодійного другої лікарні. Останній платіж з найбільших платежів зробила ТЕЦ чи технова фірма 960 тисяч. Суттєвий платіж. Всім величезна подяка, Олексій Юрійович, вам подяка, прохання передати власникам велику подяку і, скажімо так, що це вважаєте, що ці кошти, це 1,5 ШВЛ, які ми придбали, це ШВЛ високої якості ми придбали. Вони нові там стоять взагалі за більше 2 мільйонів, один. Це, ну, скажімо, відновлювалось вони, апгрейд був німецький, тобто, ну, якісне обладнання, лікарі дуже задоволені. Велика вам подяка ще раз. І всім, хто перерахував кошти, велика подяка. Якщо врахувати кількість ШВЛ-апаратів у Києві та Чернігові та співставити це з кількістю населення, наше місто не поступається у цьому столиці, підсумував мер. Ми з ШВЛ ставимо кому? Не крапку, а кому? Всього достатньо, у нас є 37 ШВЛ на 3 хворих. На сьогоднішній день в 243 лікарнях з хворими на COVID-19 зайнято 10-15% койко-місць. Із 2097 апаратів швидкої вентиляції легень, які є взагалі в Україні, працюють тільки 155. Як повідомив керівник профільного управління, визначені медичні заклади забезпечені усім необхідним для протидії інфекції. Все, що необхідно, все є в достатній кількості і на сьогоднішній день проблем немає. Понад 2 мільйони розподілено по лікарням на медикаменти, дезасоби, і вже використано 800 тисяч, решта ще не. Тобто у нас є 10 мільйонів гривень чистих коштів, 4,9 економії тепла-зима, ті кошти, які ми закладали, це 15, і 4,5, про які я сказав, це 20 мільйонів. Поки що я би просив політиків, громадськість, окремих стурбованих депутатів міської ради, тематику фінансування, питання, напрямку боротьби з COVID-19 поки що там не розгойдувати, тому що нема під цим жодної підстави. Це питання немає. Жодної підстави, я наголошую. При потребі технічно ми за там, одну годину технічно вирішимо всі необхідні розпорядження, якщо станеться така потреба. Жодних проблем з фінансуванням потреб медичних установ Чернігова, пов'язаних з протидією коронавірусній інфекції, наразі не існує, акцентував на оперативній нараді Владислав Трушенко.